Суперечлива відзнака. Президент Росії Володимир Путін нагородив відомого одеського письменника-гумориста Михайла Жванецького орденом за заслуги перед вітчизною 3-го ступеню. В указі значиться, що сатирика нагороджена за великий внесок у розвиток вітчизняної культури та мистецтва, багаторічну плідну діяльність. Відзначимо, що Жванецький наступного тижня відзначатиме своє 85-річчя. На думку політичних експертів, таке рішення може бути провокацією, на меті якої збільшення розколу українського суспільства. На нагороду від російського президента одразу відреагували у колі активістів. Так, екс-лідер одеського правого сектору Сергій Стерненко заявив, що організатори концертів Жванецького мають їх добровільно скасувати. Інакше це зроблять обурені українці. 16 та 21 березня у сатирика заплановані виступи в Києві та Одесі. Відзначимо, що Михайло Жванецький має звання народного артиста України та народного артиста Росії. 10 років тому його вже нагороджували аналогічним орденом тільки 4-го ступеню.